Найбільше скаржаться, а активніше відстоюють свої права. Так говорять про своїх клієнтів юристи обласного комітету виборців України. Лише за 11 місяців цього року зареєстрували майже 1000 звернень. Левова частка з них стосується адміністративного судочинства, тобто проблем, пов'язаних із взаємовідносинами людина-влада. Найчастіше громадяни нарікали в цьому році на роботу українських судів, на роботу Державної виконавчої служби, яка покликана забезпечувати виконання судових рішень, на роботу так само, як вже сказав Олексій, органів пенсійного фонду, також органів соціального захисту населення. За словами юристів, більшість проблем виникає взагалі на рівному місці, адже на їх вирішення насправді потрібно кілька хвилин. Натомість справи навмисно затягуються. Переважно більшість людей, тобто система працює так, щоб спочатку людині створити проблеми і перешкоди, а потім людина змушена була дати, бути лояльною, інші дії вчиняти для того, щоб перебороти оцю проблему. Більшість скаржників – пенсіонери та інваліди. Саме ця категорія найактивніше добивається свого, хоч на дорогих адвокатів немає грошей. А от працівники бюджетної сфери скаржитись не квапляться, бояться втратити роботу. Хоча й серед них є такі, що йдуть усупереч системи й таки доводять свою правоту. Ірина Нечепорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.